Радио НВ Новый вечер на радио НВ Повертаємось у прямий ефір. Це дійсно радіо НВ. Називаюся Олег Білецький. Упродовж найближчих 55 хвилин. Бути, якщо точними, будемо спілкуватися з Євгеном Бестрицьким, доктором філософських наук і членом громадської організації Виборча Рада UA. Вітаю. Ну, я сьогодні, чесно, вам скажу, розраховую на таку розлогу розмову про реформи, про те, куди ми рухаємось, і те, скажімо, в якій ми точці опинилися зараз після виборів. Така поствиборча розмова у нас буде а, до того, як відбулися парламентські вибори. Мені дуже сподобалася ваша фраза, от на яку я наткнувся. Ви говорили про свідомий вибір громадян України, про те, що це не означає навчити обирати людей. Тобто, та наша задача показати людям, що пропонують політичні партії, більш конкретно ніж прописано в їхніх програмах. Результати ну там 99,9 вже відомі. Офіційно скоро це все буде оголошено. Так, так, так. Що скажете, вдалося? Нам я б не сказав, що нам вдалося. Що нам вдалося, то це ми провели чотири тура дискусії по таким важливим питанням, як правові реформи. да В тому числі про реформи взагалі можливі і парламентські реформи, і зачепило конституційні можливості такої реформування. Далі ми говорили про формування уряду, тобто виконавчої влади, говорили про оборону і безпеку. Надзвичайно цікаві були дискусії, в тому числі економічні, які включали антикорупційні всі питання, які виникали. І нарешті ми е, остання дискусія за два дні до виборів була присвячена е, питанню мови, культури, національної ідентичності тобто, фактично, тому що можна назвати такими гуманітарними е, гуманітарною солідарністю. Країни, яку очевидно, мусить переслідувати і досягати парламентарі в своїй законодавчій діяльності. Що е, от нам вдалося, принаймні для ну, експертів, ну по-перше, це була цікава дискусія. Я був здивований, що е, дуже співпадають я був, сильно співпадають такі інтенції і бажання. Представників уповноважених представників різних політичних сил. Ми говорили з з першими п'ятю рейтинговими партіями. Крім не прийшли на опозиційна платформа за життя. Вони вирішили, що це нижче можливе. Їх якби ну, бажання або чесноти. А ви взагалі знає, жодної відповіді не відпові не, не дістали ні, то тобто, чому не да, прийшли ні. А Інші uh -huh. інші були, і ми ще запросили представників партії Українська стратегія uh -huh. Бройсмана. Чому? Тому що е, ці представники найбільш би, зараз конкретно обізнані ситуацією в економіці. Найбільш задіяні, напевно, от, теж. Найбільш задіяні, mm -hmm. очевидно, да. так. Так от саме цікаве, що е, я не відчув того, що, е, що вони, по-перше, між собою були, були, ворогували дуже сильно. Ні, вони, як правило, говорили дуже правильні речі. Не тільки загально, але й uh -huh. конкретні, скажімо, можливо, я далі скажу про, скажімо, про антикорупцію, як вони говорили мене. в близькі позиції були. І крім того, от, у цих представників, яким не було відчутно, що у них хтось дихає за спиною, знаєте, хтось, вони когось бояться. Ані лідерів партії uh -huh. вождів, таких от, не, було, не було відчутно, ані якихось там, скажімо, грошових мішків, які... Від яких вони залежить, ми от зараз така... до суті цей, цих, кожної з цих ланок, кожної з цих дискусій дійдемо, звичайно, це важливо. Але от мені цікаво, добре. що ви скажете на таке моє припущення, або радше враження. Добре. З одного боку, це дуже добре, тому що е, тут, тут таке експертне коло, і тут немає тої конкуренції там суперництва якогось в негативному сенсі слова, е, про яке деколи доводиться говорити, тому що це експертна, експертний такий майданчик, і там можна серйозно говорити. Оце є плюс. А щодо мінуса? Е, Комунікація на рівні експертному і те, як це відображається на виборцях, отут можливо механізм поламаний, тому що одна справа прийти на телевізійне шоу, покричати, пообзиватися і так далі. Ну і і це все, все бачили. Та інша справа прийти ну, до ви... експертного кола. А хто про це дізнається? Ви окрім експертів, ви зачепили дуже важливе питання, тому що от того, що не вистачало ці mm -hmm. виборчі кампанії, пора вже правда це сказати і вже забути, щоб думати про інше зараз, де більш актуальне. Не вистачало а, такого більш-менш системного, більш розважливого, не обов'язково експертно складного, а навпаки експертно простого uh -huh. розмови. По по самим головним пунктам. Ну про що можна було говорити? Можна було говорити, тому що більше всього цікавить людей. Цікавить очевидно питання антикорупції, перше, як соціологи показали. Далі питання війни і миру, примирення, далі економічні питання, очевидно, так. Да? От тобто всі ці питання, аж до там, скажімо, і охорони здоров'я, mm. і пенсійної реформи, і податкової реформи, і так далі, можна було і треба було е, системно проговорювати. На жаль, наші телевізійні загально такі національні канали, е, які належать олігархам, вони не спромоглися це зробити. Були вже спроби під самий кінець, але вони теж не були вдалі. Чому? Можливо, крім ICTV, от такої, такої розмови, де вона підбирала, скажімо, представників партії, більш так раціонально. Ну, те, що найбільш кар... звичайно кваліфіковано було зроблено на суспільним, суспільним мовленням. Да? Чому це було важливо цим першим UA Юканалом? <аспаліз>? <wrap> Тому що вони зробили дискусії з експертним середовищем. Чому з експертним розумієте? Дуже важливо, щоб такі дискусії е, вели, і в них приймали участь не тільки самі політики, які там намагаються перекричати, там, або е, переконати когось е, нашого глядача іншим, у інший спосіб, ніж раціональні аргументи. А вони ставлять по суті питання або намагаються це перед нами робити те, що є в інших країнах, а ви можете побувати в інших це ага. постійна розмова. Такого, я б сказав, напівекспертного характеру, ну, системна розмова, яка розкручує, по-перше, програмні положення майбутніх там, депутатів, скажімо, або політиків, які будуть обирати, а по-друге, їх поведінку, що надзвичайно важливо, їх самих. Uh -huh. От чого у нас не вистачало попередній владі, це от того, що і створює так звану публічну комунікацію відкритості mm -hmm. представників пригадайте влади. до речі пан пан Порошенко після першого туру виборів він фактично це визнав да, ну ми йому він говорили це, це ми йому говорили це і до і ще до виборів mm -hmm. звичайно на жаль ти не вийшло в повному масштабі но він тільки це сказав коли брав участь в нашій дискусії на суспільному на суспільному е телебаченні він говорив сказав що я уроки вивчив це можливо і допомогло йому в тому числі є зараз в парламент до речі. Ну мати угу. там тричі четверта позицію ну але але от повертаючись до тих дискусій зараз, після того як стала відомою диспозиція, хто скільки, як, в якій відсутковій, в якому відсотковому співвіднесенні, співвіднесенні потрапляє до Верховної Ради України, ви можете дати відповідь? Я розумію, що вона не буде супер конкретною, бо це такий знаєте глобальний процес. Але відповідь, куди рухатиметься Україна, з огляду на те, що ви почули під час цих дискусій. Ну, по-перше, під час цих дискусій ми в загальне відчуття я вже сказав, що в правильному напрямі стратегічно думають депутати. Угу. Практично всі ті, які крім опози опозиційних платформ з життя, приходили на, на ці дискусії. Ну розумієте, питання більш, як би сказав, глибше стоїть. Фактично, зараз найбільше більш, більш, більшість, причому більшість уже там в прямому сенсі, цього монобільшість, <свят> як його ще називають в парламенті, практично може існувати. Да? Я не знаю наскільки вони будуть готові долучити до себе когось ще. У нас йдуть розмови, було б непогано, що вони долучили, скажімо, зробили коаліцію голосу. Ну, це, знаєте, такі романтичні пропозиції. Чому? Ну, по-перше. В хорошому mm. сенсі романтичний. По-перше, долучення голосу робило б їх, їх внутрішнє внутрішні, ну, визначення політики цією більшістю більш суперечливим. Тобто можна було у, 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 брати до уваги і інші позиції, скажімо, голосу по тим чи тим питанням. Це надзвичайно важливо. А, от. І е, оцей от, от момент. Введення партнера, який би був налаштований на конструктив, тобто працював не заради себе, а заради всієї е країни. Да? Вод України, я думаю, їм допомогло би просто орієнтуватися краще, да зворотній і менше ефект, було б на нарікань зворотній ефект. Так. Чи не з'явився би він? Це цікаво, тому що е, ну можна ж задати іншу модель, коли є повна абсолютна монобільшість. Є голос, який типу для проформи є. В ви розумієте, про що я говорю? Ну в кінці кінців голос настільки мені здається, там серйозні люди. Є так, що він так. ніколи не дозволив би бути собі на підтанцовці? Mm -hmm. Розумієте? Це серйозні люди, тобто з ними треба було б рахуватися. Ну, це би спасало б до речі більшість від того, що, скажімо, для них якісь для їх виборців є непопулярні сюжети, які yeah. би просував голос, а вони сказали, ну то в коаліції ми мусимо їх підтримувати. Це надзвичайно важливо. Ну, а якщо буде монобільшість? ну по-перше, всім відомо, значить, влада розбище, абсолютно влада розбище абсолютно без відповідальність так само. Цей, якщо йдеться. Цей, цю так би мовити, норму або цю істину ніхто ще не uh -huh. заперечив. Дуже сильно, да? От. Ну, все-таки, значить, я би хотів сказати, тепер проаналізувати, що вони собою уявляють. Я хотів би сказати про роль громадянського суспільства. Чому? Тому що без активної участі в громадянських громадських організацій, особливо в аналітичних центрах, в, в тому, чим мусить займатися новий уряд, як він заявляв, а саме в активних, в активному просуванні, в динамізації реформ. Тому що фактично реформи були непослідовними. Ми це знаємо. Хоча деякі далеко о, о, якби були, вони були втілені, але не до кінця і непослідовно. Непослідовність мають на увазі брак системності. Я правильно зрозумів вас? Не тільки брак системності або зв'язку всіх реформ між собою, але і деякі окремі реформи були непослідовно непослідовно втілювалися. Я можу наприклад сказати, антикорупційна реформа, реформа судової системи, в тому числі і реформа поліції не було mm -hmm. доведено до якоїсь такого більш-менш видимого кінця. От про те, як громадянське суспільство От... впливає, давайте після Я новин скажу, поговоримо. Да. Та просто тут така інтрига нехай залишиться, тому що нам зараз треба буде паузу зробити. Добре. Я нагадаю аудиторії радіо НВ Євген Бестрицький в нашій студії. Він є доктором філософських наук і членом громадської організації. Виборча рада UA. Попереду більша частина розмови лишається з нами. Вий вечір на радіо НВ. І він триває новий вечір. Я нагадаю, що ми маємо розмову сьогодні з Євгеном Бестрицьким, доктором філософських наук і членом громадської організації Виборча рада UA. Ми якраз в попередній частині спинились на ролі громадянського суспільства, експертного середовища, зокрема і те, як ці структури, ці угруповання можуть впливати на хід реформ в Україні, те як до них властиво дослухаються. За мить продовжимо. До речі, п'ятий рік минає після створення національної ради реформ. Ви про це відносно нещодавно у себе на Фейсбук сторінці згадували. Чи можна вважати, що це є такий, ну якщо не універсальний, але принаймні дієвий механізм або структура, яка буде впливати якраз у те, про що ми з вами говорили до новин, коли є громадський сектор, коли є певна візія mm -hmm. людей, які є експертами? Ну які комунікують. Я зачеплю це питання так, про так, національну Раду реформ надзвичайно важливе. Мені здається, сьогодні сьогодні. Для сьогодні, Ну, я хотів би о що сказати, щоб зрозуміти роль громадянського суспільства, яку воно може відігравати і мусить відігравати, фактично. Я спочатку розкажу про дві речі. Перша, що вийшло так, що в Україні завдяки підтримці західних донорів, як правило, і державних західних донорів, і, і приватних виникла низка достатньо потужних європейського рівня аналітичних центрів. По різним напрямкам соціально економічними розвитку України, uh -huh. да? в тому числі і включаючи антикорупційні, в сфері економіці, в сфері освіти, в сфері охорони здоров'я, сфері, скажімо, в сфері того, що називається електронним урядуванням і так далі. Да? От, тобто, інакше кажучи, треба розуміти, що, е, і в сфері, скажімо, того, що вони уявляють собі, як навіть навіть поліцію можна реформувати. Mm. Да? От це надзвичайно важливо підкреслити, тому що як тільки е, вони стали затребувані, а вони стали затребувані відразу після революції Євромайдану, е, після Революції Гідності, і коли були, прийшли нові політики, новий президент е, був, е, хоча він мав досвід. Звичайне керування міністерства, в тому числі, і був набраний новий уряд і парламент. Ці організації аналітичні вони спромоглися допомагати тим міністерствам, які були хотіли це робити, допомагали виробляти так звані політики реформ. Що це значить? Не просто сказати, що треба реформувати, скажімо, робити адміністративну територіальну реформу, а як? Що треба реформувати, яким чином це можна відреформувати? Це більш конкретні такі плани, стратегії, пов'язані з тим, як реалізає, реалізується загальна політика, ну, таке да? моделювання, навіть науковий підхід. Так, да, Це експертний mm -hmm. підхід, mm -hmm. це не стільки на науковий, скільки на Експ... експертний да. практичний mm -hmm. підхід. Тому що тут недостатньо не, не говорити загально, що треба робити, як це часто густо було попередньо, коли іноземні експерти радять, це хороше. Тут розуміння конкретної ситуації, як це втілювати в Україні. Да? Ну, от приклади просто, Да? Ну, скажімо, адміністративно територіальна реформа. Mm -hmm. Скажімо, один з найбільш успішних, я вважаю, прикладів реформування у, у, у реформування такого ситуації е, в Україні це, очевидно, демократизація України. Тобто. Центральний вертикаль влади, вона в кінці кінців долучається до влади, де самі місцеві органи влади і самоврядування, в тому числі, да, або, скажімо, часто густо не говорять і не згадують дуже важливу реформу, яка зараз відбувається уже фактично другий рік. Це реформа, адміністративна адміністративна реформа всередині міністерства, це створення департаментів публічної політики, так званих директоратів. Я не буду тут зупинятися, але це те, завдяки чому вперше в Україні з адміністративно-командної системи виконавча влада перетворюється, от або почала перетворюватися на більш демократичну, яка в тому числі враховує. Різні інтереси різних груп населення в плануванні тих чи тих реформ, але ж тут так само йдеться і про зіткнення інтересів, е, того ж таки апарату, який буде чинити опір, на жаль, от ці зіткнення інтересів не, не дало, на мій погляд, uh -huh. достатньо і втілити, і в тому числі в дуже позитивно діючому уряді. Гройсмана, До речі, ну я про інше що хочу сказати. Так от як тільки е, було потрібно після е, революції гідності допомогти фактично. Е, Уряду виробляти ці політики, хоча уряд завжди сам сусам так воно каже. От були долучені завдяки в тому числі іноземним донорам і Міжнародному фонду відродження, в тому числі долучені ці е, незалежні експерти. Це надзвичайно важливо. Їх незалежність. Фактично вони висловлювали і передавали наверх волю громадян, uh -huh. волю незацікавлених політично людей, да, і некорумпованих людей. Це надзвичайно важливо. От, невеликого бізнесу, ніякого, вони передавали у волю такого, якби демократичного суспільства. Е, ці е, були створені стратегічні дорадчі mm -hmm. ради по різним напрямкам, які вже назвав. От, І вони допомагали разом з міністерством виробляли перші два роки ці реформи. Ну як тільки почалося втілення реформ, отут почалося достатньо серйозний, якби опір їм. Да? Ну, що вам сказати, якщо, скажімо. Проводити проводити політику е, приватизації і корпоратизації, тобто роздержавлення державного сектору економіки. Очевидно, очевидно, що це такий сектор, де будуть супротиви, Те, тепер опір, зіткнення? Ну, та, тобто, давайте, давайте так. От ми просто ж щоб... я, я uh -huh. е, тепер повернуся. От а тепер давайте уявимо собі от нашу ситуацію тепер. Uh -huh. да? так. І ті гасли і слова, які ми чуємо, uh -huh. менше ще немає справ таких uh -huh. реальних крім. Намагання ручного керування, да, ручно, ручної зміни негараздів на такому локальному рівні, який робить президент в своїх mm. поїздках. Це неефективно, очевидно. Ну, ну, але просто, чи, показати, просто чи це можна показати, взагалі трактувати хочеться, як зміни? Тому що в мене, наприклад, виникає запитання, коли ми говоримо про публічну так от ну, порку, про це, буду це одна історія, але як воно впливає на стан справ? Ну, Відповіді публічна, нема. Да, ну Вона mm -hmm. піднімає, скажімо. Такий авторитет певного населення, і воно голосує mm -hmm. за них і так далі. Це перед виборами можна було зрозуміти. Ну от що важливо зафіксувати? Вони оголосили про народовладдя. Деякі чільні, такі уповноважені представники нової влади, говорили навіть в термінах такого складного поняття, як лібертаріастворіанство. Так, так, так. Да. Mm -hmm. Це фактично доведено до такого це загальне розуміння лібералізму. Mm -hmm. Тобто, якщо говорити більш просто, це пряма демократія вважається. Що не пряма демократія? Вони якраз говорили про те, що будуть держава в смартфоні, те, що будуть референдуми, і взагалі вони напряму будуть спілкуватися з фактично з всім населенням завдяки інтернету. Це можливо, в принципі, уявити собі. А значить, прямо від населення отримувати якісь ну, знаки або висловлювання. Реформ або змін або дій в тій чи mm тій -hmm. сфері, да? або, скажімо, будуть відчувати, як ідуть реформи і коригувати їх. От ця сама ідея народовладдя як прямої демократії, вона небезпечна. чому вона небезпечна? Тому що, по-перше, воно вимиває, воно не потребує громадських організацій як посередника. Контролера дій влади значить, уже навіть в цьому розумінні громадянське суспільство, особливо організована частина і експертна частина, <говорю> залишаються якби поза практикою втілення реформ. Тобто ми падаємо Говориться, на рівень нижче в сенсі політики, в сенсі. Вона не вона не би, стає невидимою, і непотрібною, ага. розумієте, новій владі. Я не думаю, що так буде. Ця ми говоримо як, про небезпеки, так от ця червона лінія, ця можливість. <говорю> Не звертання уваги на громадські організації, да, робити реформи, це є така небезпека, і це е, е, погано в якому сенсі? От уявіть собі референдум. Uh -huh. Щоб провести референдум, треба, по-перше, зафіксувати потребу, а по-друге, сформулювати положення да, про референдум. Відповідне питання. Або навіть та... якщо держава в смартфоні, той, uh -huh. хто сидить. На керівному кінці смартфона, да? там в адміністрації президента, yeah. або там, скажімо, в парламенті, в уряді, вони бачать тисячі різних голосів, які треба кумулювати в якусь пропозицію. Ну, очевидно, якщо взагалі-то ці побажання, ці якби. Жадання ага. да, народу можна висловити в 10-15 пунктах, да? починаючи від того, щоб підвищені були зарплати, пенсії, щоб було, скажімо, охорона здоров'я більш вона була ефективна, можливо, і не безкоштовно, вона більш ефективна, щоб були пенсії підвищені, ну і так далі. Ми можемо говорити, щоб була безпека, щоб було примирення, це можна висловити. А далі починається саме головне. Схопити за мало ці загальні побажання людей, скажемо, я хочу мати більшу зарплату, бо більшу пенсію, так? як це втілити? Втілити в системі економічних стосунків, де є бізнес, ну де є олігархія зараз і так далі. В тому числі, як деолігархізувати, де, де монополізувати країну? Я зараз чомусь, от цей, ці слова, якось вже не згадуються, Ті, те бажання. От де олігархізація, де монополізацію, uh -huh. фактично. Да? Тобто говорилося про рівень, про нульовий, як би, про нульовий пункт, де вони платять певно, так би мовити, відступні, а далі починається, починають жити по правилам, і тим самим розділяється бізнес і політика. Uh -huh. все, все, да? ну, зараз говориться про конфіскацію незаконних активів. Ну, скажімо, ну, це торкається не стільки олігархів, скільки держслужбовців. Ну але це і, разом і, з тим це і питання і е uh -huh. юриспруденції, доказів da. і так далі. Тобто коротше, не коротше, про якісь виникає, знаєте, виникає визу. необхідність uh -huh. міняти всю систему. А коли починаєш міняти зціплені і взаємопов'язані між собою інститути, uh -huh. саме судова влада пов'язана із поліцією і з антикорупційною діяльністю, вона пов'язана в кінці кінців із налагодженням економічних стосунків прозорих. В країні, да? ну і так далі, можна говорити в кожній сфері. Тут потрібно вже не просто проводити референдум, треба це чи ні, а як це зробити. І, до речі, на цих дискусіях було у нас було питання про ринок землі. І кілька партій, в тому числі Слуга народа, говорили про необхідність. Ведення ринку ну, землі. бачите, тут просто але, я, я хотів але, уточнити бо... одразу, пане Євгене. Якщо ми говоримо про таку модель народовладі, яка декларується з одного боку, де по-перше, це це така історія непередбачувана, коли не можна зрозуміти, чого хочуть одні, хочуть інші, і так далі. і Це просто така некерована, ніби країна. І разом з тим, от ви зараз згадали про ринок землі, наприклад, mm -hmm. для того, щоб про це говорити, треба мати відповідний рівень експертності. Треба розуміти, як воно комунікується yeah, і... і як це співвідноситься yeah. з тим лібертаріанством, про яке ми згадували. Yeah, для цього я й кажу. От тут, от как, mm -hmm. як тільки е, виникає необхідність, а вона виникне обов'язково потреба в системному підході, а значить, більш конкретної розробці втілення тієї чи тієї політичної ідеї без громадських аналітичних незалежних організацій, просто зараз не бійтися. Mm -hmm. Ну, по перше, тому що і директорати не всюди створені, і вони ще не працюють як слід, як Директорати фактично це ті експертні групи, які при міністерстві відповідають і збирають, якби, і планують конкретні політики змін в тій чи сфері для кожного міністерства. Коротше, от тут і, і тому я зараз знову звертаюся пам'яттю mm -hmm. до цієї того, що було після революції Майдану, Євромайдану. Тоді якраз громадські організації допомогли поставити. Колію, на колі, в колію цей е, потяг реформ. Так. Я не кажу, як він вже пішов, це uh -huh. вже від них менше залежало. І, до речі, з громадськими організаціями діалог був фактично порушений до кінця. Вони, вони він ще Жил, скажімо, в Оряді коли в парламенті, але не було системного такого. Публічна комунікація або діалогу з громадськими експертними організаціями. Давайте і ми я якраз згадаю, наступну я... частину нашої розмови, от про це е, їй присвятимо власне. Добре, і я згадую про питання. національну раду реформ. Власне, те про що я запитував Добре. та тому, що тут я просто буквально так от такий проміжний підсумок зараз озвучу. Все ж таки, якщо ми говоримо і про експертність цих організацій, про їхню системну пропозицію, бо то не просто давайте за все хороше, а там є певні певна системність, певні пункти і так далі. Наскільки обов'язковим до виконання є е, з боку уряду, наприклад, або з боку державних структур, ознайомлюватись, виконувати і рахуватись з тим, що ті організації запропонували? Це буде тема нашої розмови в подальшому. Євген Бестрицький в нашій студії, доктор філософських наук і член громадської організації Виборча Рада UA. Повертаємось за кілька хвилин? Новий вечір. На радіо НВ. Отже, панове і пані. Заключна частина програми. Новий вечір. Заключна частина нашої розмови з Євгеном Бестрицьким, доктором філософських наук, членом громадської організації Виборча Рада ЮЄ. За мить продовжуємо цю розмову. І от ми з вами, пане Бестрицький, спинилися якраз на тому, наскільки охоче і взагалі процесуально чи можна це якось на це впливати, дослухаються до експертних рекомендацій люди, які перебувають у виконавчій владі, якщо ми говоримо навіть про уряд, угу. чи є з цим проблеми, тому що одна справа напрацювати, мати певну там конструктивну пропозицію, інша справа серйозно до неї ставитись і брати до уваги. Ну, це очевидно основна проблема. Так. І ще не ясно, як буде нова влада, більшість нової влади реагувати. Тому що, як я розумію, скажу, скажімо, налаштованість голоса, принаймні, от він буде, безумовно, він сам складається в великої частини з колишніх експертів, громадських активістів, він буде спілкуватися з громадянським суспільством. Я кажу: от про це і експертне, і організоване так зване громадянське суспільство. А в чому тут справа? Справа в тому, що громадянське суспільство взагалі само по собі воно відділено від влади, воно не є політично воно взагалі якраз не грається в політику, mm. воно відділено від державної системи. Це е, той простір, де вільно люди самовизначаються, думають і пропонують. І Вийшло так, що під час виборів, під час президентських виборів, напередодні, під час і парламентських. Громадські організації е, і це природньо, розійшлися по різним політичним подобанням. Uh -huh. Тобто не було відчутно той солідарності, яка була, скажімо, після Майдану, яка продовжувалась кілька років поки до, до тих пір, поки, е, скажімо, е, поки уряд ще звертав увагу на початку реформ, на початку просування реформ на громадські ініціативи, да? там о, потім діалог. На жаль, зменшився, і це, до речі, підірвало довіру до, до е, попереднього урядовців і керівників. Да? Но е, в будь-якому разі громадські організації зараз мають можливість і починають думати про своє місце і роль в, в цій системі так. фактично нової, нової влади в суспільстві, нової політичної конфігурації суспільства. Так. Зараз говорять, і е, я думаю, що є плани робити і форум громадських організацій. Принаймні, вже я думаю, він буде або до, або відразу після призначення е, уряду, да після того, як виникне коаліція, от і він буде обговорювати, що він може запропонувати і в яких напрям пропонувати. взагалі, перша функція громадянського. Суспільства це конструктивна критика, безумовно, і для цього є абсолютно достатній рівень кваліфікації професіоналізму у громадських організацій, і ми скажімо, робили Виборчу Раду України разом з реанімаційним пакетним реформ, експортами, які були від реанімаційного пакету реформ. Абсолютно обізнані, сильні, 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 незалежні експерти. А, так от ця критична функція, очевидно, буде безумовно. І в кінці кінців, якщо виникне от та перша версія такого, знаєте, лібертаріанського народовладдя, mm -hmm. коли влада сама захоче спілкуватися без всякої допомоги громадських організацій, я думаю, я думаю достатньо швидко. Вони зрозуміють, що це практично неможливо зробити конструктивно, тобто вони можуть грати в популізм в даному випадку, но гра... mm -hmm. популізм, в популізм кінці кінців закінчується кризовими явищами. Просто тут, бачите, так. якщо ми говоримо про комунікацію, про те, щоб чути, нічого в цьому поганого нема, щоб чути і мати цю комунікацію в 21-му столітті Я за і ще інтернета. раз підкреслюю замало почути загальне бажання населення. Як втілити його? А втілення ми з вами говорили будь, в будь-якій сфері сфері пенсійної реформи, сфері податкової реформи, сфері, скажімо, освіти, сфері культури, сфері антикорупції все зачіпає економічні інтереси mm -hmm. когось, значить, інші сфери, звичайно, і освітні, економічні, і культурні, і так далі. І виникає виникає досить серйозна необхідність думати. І пропонувати конкретні політики або такі розроблені е, плани, і як втілити це. Mm. І не тільки як втілити, ну скажімо, давайте я візьму одну реформу дуже швидко, да, адміністративно -тери територіальну. Ясно, як розбивати на територіальні округи і так далі. Там є одна проблема, скажімо, яку без громадянського суспільства дуже важко вирішити. Це самоорганізація населення територіальних громад. Щоб вони вміли, скажімо, не просто створювати фіот, mm -hmm. да? або феодальну маленьку республіку, яка керується трьома-чотирма начальниками да, там, від, там, від адміністрації до, до виборних осіб, да, а, от, а яка втягує в планування свого майбутнього розподіл бюджету, mm -hmm. контролем над бюджетом. Громад всіх громадян. А ми якимось от... чином просовуємось, от в якийсь бодай, бік е, в цьому запиті. Це серйозне питання, тому що мені видається, що ми ж не просто там стоїмо на якійсь точці. Е, ми стикаємося, знову буду говорити про опір, коли з одного боку Безумовно. є отакий запит, Безумовно. з іншого боку, є, знаєте, така абсолютно, як на мене, згубна модель, е, яку ми часто чуємо від певних політичних сил про те, що вам нічого робити не треба, е, самоосвітою займатися не треба, впливати не треба нічого, проголосуйте все. Ми зробимо, а ви. Мудрі, хороші, в нас прекрасні люди. Ні, я думаю, це вони... мантра. Ні, така. — я вже навіть сам президент новий ну, відчув, коли він почав е, своє таке ручне керування. Uh -huh. Він відчув опір. Його просто не розуміли, що він хоче. У нас ми, ну, у нас тут все нормально. Тут ви втручаєтесь. Uh -huh. Ви що ви хочете нас вистроїть, як йому сказали? Да? Це нормальне, якраз відчуття, що він лізе туди, куди би владі не треба верхньої лісти. А значить, і в якому сенсі це переправить. Тому що міняти це треба не ручним управлінням, а міняти систему крок за кроком, втілюючи певні конкретні політики реформ або стратегії плани реформ. От е, я не ну, скажімо, давайте ще пройдемо одне коло, да. Зараз, коли говоряться про е, виконавчу владу, значить буде коаліція, да. Коаліція буде або Монокоаліція, або монобільшість про яку uh -huh. говорили. Дай Бог! Мені би хотілося все-таки вірити в здоровий глузд більшості, що вони залучать, ну, скажімо, партнера когось. Uh -huh. Ви згадували щоб про голос. Ми До речі, про голос, а це да? цікаво, от, чи не розглядаються інші пропозиції, тому що. Е, ну, Я ну... думаю, там є бажаючі вийти uh -huh. в коаліцію. Ми знаємо. Я не хочу зараз на цьому зупинятися. Так от. Якщо буде, в будь-якому разі буде ця коаліція більшості, mm. а по Конституції вона може бути і Моно більшістю, немає нічого особливого немає, вони хочуть призначити спочатку прем'єр-міністра. Це буде від них виходити. І значить, які вже разом з цим прем'єр-міністром визначати з політичними силами голосувати за, за міністрів. Mm. За ну, тобто я, бо... може бути і монокабмін в такому разі, може, спокійно. Mm -hmm. Так от, йдеться зараз, принаймні, якісь кандидатури плавають mm. в повітрі, да? не тільки кандидатура нового прокурора, про яку йдеться. І до речі, це людина достатньо така радикальна налаштована ну, про пана про Рябошапку? Коробці. Рябошапка. Mm -hmm. да, я думаю, що він один з найбільш прогресивних, наскільки я пам'ятаю, був у НЗК, який так, так і не запрацював як слід. Так от якраз. Говориться про технократичного прем'єр-міністра, прямо так mm -hmm. говориться. Да? І приз називаються призвичай. Давайте я повторю те, що всім відомо, да, і Владислав Рожкован, іде і, і, і Альварас Сабрамовичас, mm -hmm. Олександр Данірьов прокуборів так само буквально. Я його все, питав да. тиждень да. часу до того. Ну, тобто, Говорять, mm -hmm. чутки йдуть. Може бути абсолютно mm -hmm. несподівана інша фігура. Значить, всі знають е, небезпеку технократичну, він, е, не, він тоді відривається від політичної влади. Да? Тобто від, е, тому що все-таки прем'єр-міністр, це політична каміністр політичний постаті. Але я думаю, що це не не, не, не подолана е, суперечка. Ну от якщо такі е, або умовно технократична, значить знаючи mm -hmm. ситуацію в Україні, знаючи ситуацію назовні в міжнародних стосунках. І знаючи, е, от внутрішньополітичний розклад, людина і втягнута в, в, в саме політичний процес, а вони всі фактично, ну крім тих, хто зараз не в Україні втягнуті в нього, буде призначена. І я не вірю, що вона обійдеться без громадських організацій. І отут я повертаюся от якраз до створення колись, до створення е, Національної mm -hmm. ради реформ. Сам задум її був, йшов із від двох організацій. По-перше, від Європейського банку реконструкції розвитку, і мені в блозі написав Владислав Рошкаван, що він якраз був тим, хто як цю ідею він просував. Він собі нагадав, та, в коментарях? нагадав, просувався. Mm. Я, чесно кажучи, тоді займався більше організаційно такими питаннями і міг їх пропустити. А з іншої сторони, це був фонд відродження. Да? І Джордж Сорос допомагав самі просувати цю ідею, тому що він тоді захоплювався, тому що він може допомогти створювати нову Україну, да? не корумповувати свиткритим суспільством, відкритим урядом під і так далі. Так, от цю ідею була перехоплена адміністрацією президента, і фактично вона зійшла на Нівець в кінці кінців. Вона працювала. Що таке Національна, платф... Ці... Національна рада реформ? Це платформа, яка не має законодавчого, так, нормативного, нормуючого голосу, mm -hmm. да, їх рішення. Ну, вона якби єднає а, на площадці, на якійсь платформі, розмову різних представників різних політичних сил, адміністрації, тобто, самопрезидента і так далі, mm -hmm. да, всіх керівних осіб в Україні, і вони проговорюють реформу. Там реформу може бути адміністрати, антикорупційну, судову, там поліцейсь, поліцейського освітню і так далі. Вони мусять, ідея була, що вони будуть обговорювати, а коли ти обговорюєш і ти мусиш висувати аргументи, ти втягуєшся в вироблення спільного бачення. Це надзвичайно важливо. І навіть якщо вона не має такої формально нормативної функції, вона має функцію, як би знаєте, переконати, голосувати за нього, підтримати цю реформу і так далі. На жаль, як ми думали спочатку, чесно кажучи, що вона попаде в кабінет міністрів, тому що це природне місце uh -huh. для, для національної ради реформ або для будь-якого площадки, де буде обговорюватися реформи різними політичними силами. Чому? З причини того, що кабінет міністрів. Якби більш віддалений, ніж, ніж політики в парламенті, сама, і, адміні... і президент від самої політики, mm -hmm. так би мало. Тобто мовити, вони менш в кабінет, якщо ми говоримо, менш, мовим, менш мож... ангажований менш політично. Менш Ну, <тас> Він mm -hmm. заангажований, звичайно, але менш. І от, е, ну, на жаль, так не вийшло. Тому що той так вийшло, е, тоді, коли Кабінет міністр призначався Яценюка, вони не, не, не було зацікавлені mm -hmm. в цьому. Я думаю, що це виходило з того, що вони думали, що вони самі знають, куди рухатися. От, от така ситуація. І, і е, запрацювала спочатку ця національна рада реформ, вона дала певні вихопи. Mm -hmm. да, вона дала певні результати, а потім вона зійшла на нівець, фактично вона, вона стала непотрібна в останні півтора-два роки, фактично. Да? Чи варто її відновляти цю ідею? Очевидно, що е, е, коли є монобільшість, можливо, вона вже не буде так нагально потрібна. Ну, я ще, ще раз підкреслюю. Для монобільшості, якщо, якщо вона хоче так дійсно встановити абсолютну владу, в лапках, звичайно, uh -huh. ну майже абсолютно, да? їй не вигідно тільки на себе брати відповідальність. І не тільки тому, що вона не зможе це зробити. Хоча ми вже говорили про невладдя, це, uh -huh. е, це така, знаєте, шкотульгаюча ідея, дуже шкатульгаюча, які би з хорошими намірами. Лібертарілібертаріанці ага. висовували ну ми її, насправді да, про ці вади поговорили, але, от ви говорите про те, що тут тепер в умовах монобільшості. Ем, можливо навпаки є більша вот. потреба. От я про це ту... кажу, mm -hmm. і от якраз втягування незалежних громадських, особливо mm -hmm. експертних організацій і які борються проти корупції, скажімо, антикорупційних організацій, які скажімо, займаються, скажімо, наданням правових послуг населенню всіх. Uh -huh. Освітніх і так далі надзвичайно важливо, щоб коригувати самі прекрасні свої благодушні ідеї народа розумієте? Щоб вони на, набували змісту, набували практичності, набували точності, uh -huh. набували зв'язку з реальністю. Тому що це ж не просто придумав план і реалізує його. І будь-який план, якби він добре не був пророблений, він все рівно зустрічає протиріччя. Протиріччя і людські, протиріччя інтересів, протиріччя е, дуже об'єктивні. Ну, і, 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 да, і от треба знову коригувати, значить mm -hmm. треба обговорювати з ким, самим собою. Тихо, сам собою, ти не дуже добре якби, зможеш спонувати, mm -hmm. розумієте? От, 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 от це такі загальні, якби банальні навіть речі, які, якщо не будуть взяти mm -hmm. до уваги. Uh, і, і громадські організації громадський сектор буде викинути фактично із того, що вони назвали народовладдям. Не стане посередником той посередник який просто необхідний владі, щоб. Нормально планувати реалізувати реформи, я думаю, це буде провал. Ну я сподіваюся, що провалів не буде. Бачите, і не даремно ця розмова пройшла для того, щоб і аудиторія розуміла, як все відбувається, як комунікує і громадський сектори, і люди, які прагнуть, і мають там певну візію, і навіть фах для того, щоб мати ту візію, куди рухатись, як рухатись, як рухатись далі. Ну і звичайно, органи влади, які мають на це все зважати. Євген Бестрицький весь цей час з нами. Дякую вам, доктор філософських наук, член громадської організації Виборча рада. UA. Я на цьому попрощаюсь за аудиторію Прошу, для так. того, щоб завтра зранку повернутися вже звичний, нарешті, для себе ефір в ефір програми Новий ранок. Ввечері завтра підсумки тижня їх проведуть колеги. Ну і лишається на радіо НВ. Тут буде цікаво. Радіо НВ.